Близько 5,5 мільярдів гривень сягне бюджет Вінницької міської територіальної громади у прийдешньому 2022 році. І це майже на 15% більше, ніж у поточному році. Бюджет 2022 року є соціальним. Із загальної суми видатків, загального фонду бюджету, та бюджет видатків на фінансування соціально-культурної сфери і заходів, пов'язаних з соціальним захистом населення, складають майже 62%. Якщо говорити про освіту, це 49,5%. Важливим у 2022 році залишається питання боротьби з COVID-19. На підтримку медичних закладів у цьому напрямку скерують майже 28 мільйонів гривень. А загалом на сферу охорони здоров'я в бюджеті передбачили близько 190 мільйонів гривень. Велику увагу буде продовжено на підтримку тих напрямків, які задекларовані державою, але не в повній мірі. Не фінансується. Тому на протидію поширення гострореспіраторної хвороби передбачається майже 28 мільйонів. Забезпечення лікування харчування хворих на фінюки донорів 1,5 мільйона. Безкоштовне забезпечення імунсупресорами хворих після трансплантації 2 мільйони гривень. На забезпечення дітей з малозабезпечених сімей до 2 років молочним харчуванням 150 тисяч. Також майже на 45% планують збільшити фінансування пакету соціальних послуг для населення. На це у бюджеті 2022 року передбачили понад 234 мільйона гривень, більша частина яких спрямована на муніципальні пільги, зокрема безкоштовний проїзд у громадському транспорті, матеріальну допомогу та медичні послуги, а також підтримку для вінничан, які втратили рідних в АТО ООС. Загалом програма соцзахисту має 4 основні напрямки. Це надання муніципальних пільг, допомог, компенсацій жителям Вінницької міської територіальної громади. Другий напрямок – підтримка діяльності громадських об'єднань, яка має соціальні спрямування. Третій напрямок – створення правових, соціальних і економічних умов для зміцнення інституту сім'ї, в тому числі соціальної підтримки багатодітних сімей. А четвертий напрямок – це надання соціальних послуг жителям громади, які впроваджуються через територіальний центр соціального обслуговування, через Вінницький міський центр соціальних служб. Проєкт бюджету, на який Вінницька міська територіальна громада житиме наступний рік, представили на громадських слуханнях в онлайн-форматі. У мене запитання, чи які важливі об'єкти будуть будуватися в 2022 році за рахунок бюджету розвитку? Це реконструкція інноваційно-технологічного парку «Кристал», аеропорт, аеровокзал із залученням кредитного ресурсу, злітно-посадкова смуга із залученням коштів державного бюджету, це реконструкція вулиці Батоської, це термомодернізація ряду закладів освіти, це і палац дітей та юнацтва, це і школи, а також пологовий будинок №1. На усі ці роботи наступного року з міського бюджету планують витратити 1 мільярд 365 мільйонів гривень. І це на 30% більше в порівнянні з поточним роком. В цілому, якщо говорити про бюджет 2022 року, він передбачає стабільне функціонування всіх сфер життєдіяльності громади. Це соціальні культурні, житлово-комунальне господарство, транспорт. Також сприятиме розвитку економіки, в тому числі за рахунок підтримки малого та середнього підприємництва. На загальний кошторис та формування програми бюджету вплинуло багато чинників. Зокрема, це аналіз виконання плану у поточному році, а також збільшення наповнення бюджету завдяки податкам фізичних осіб, платі за землю, акцизному та єдиному податку, а також податку на нерухоме майно. Підсумовуючи інформацію, хочу сказати, що проект бюджету 2022 року є бюджетом стабільності та розвитку. Тому що по всіх галузях, які отримують кошти з бюджету, заплановано необхідні видатки для їх успішного функціонування. Далі представлену програму бюджету на 2022 рік розглянуть на засіданні виконавчого комітету, після чого документ мають затвердити депутати на сесії міської ради. Анастасія Антонюк, Олег Літвінцев, Вадим Інжаєвський. Новини. Телеканал «Віта».